Дивіться, зараз ви на свою заробітну плату платите від 36,6 до 45,5, якщо я не помиляюсь, в залежності від того, який тип виробництва, наскільки це шкідливе виробництво. Це скільки має дивитися? Це нарахування на вашу заробітну плату. Якщо ви, наприклад, отримали 1000, то ще там близько 400 гривень ви чи ваш роботодавець заплатив податки. В подальшому буде працювати система точно так же. Єдине, оці нарахування, про які я кажу, там близько 400 гривень, вони будуть зменшуватись. І вони починають зменшуватись уже із 17-го року. В 16-му році, коли ми нарахування пенсій всім робимо за однаковим принципом, з 17-го року починається плюс 2%. Тобто це буде те саме. Не будете ви здійснювати платежі. Хоч є в світі інші підходи, наприклад, коли людина отримує кошти всі сама і сама платить. От тоді якраз активізується цей процес, коли людина запитує, я вам заплатила особисто. Якщо це солідарна система, то вона працює в нуль, тобто надходження і витрати приблизно однакові. А в даному випадку, коли ми говоримо про накопичувальну систему, то ці кошти залишаються вам, чи коли, наприклад, людина може піти раніше з життя, то вони дістаються їх нащадкам.